Оце стіл, де ми востаннє збиралися за святковим різдвяним столом. Ігор був у відпустці перед відходом на схід. Все було вже готове на столі, і ми вже збиралися сідати, а він: «Мам, попрасуй вишиванку, я хочу вдіти вишиванку». Це саме та вишиванка, яку він попросив одягнути, і він її вдягнув перше і востаннє. Вона дуже близька мені, дуже рідна, тому що в той час, коли вишивала, всі думки були про його, як він там, що він там, коли не виходив на зв'язок. Вишивала я її не дуже довго, певно, тижнів три, ну, чотири до місяці її вишивала, дуже швидко. Син загинув 10 січня 2017 року від осколкового поранення в голову. Це фотографії і нагороди мого сина. Йому було 22 роки, коли він загинув. Він служив в 24-й окремій механізованій бригаді. Був безвідмовний. Був добрий, щедрий, веселий. Коли ще почався в нас Майдан, він їздив, не сказав, з друзями своїми, вони їздили на Майдан в Рівне, підтримували. І в подальшому він зробив собі татуювання тризуб на руці. Він каже: «Мам, а я не боюсь. Я, каже, знаю, для чого я це зробив. Я люблю Україну». Зазвичай до цього ми сиділи всі в святковій одежі, новій. І тоді, за прикладом Ігора, ми одягнули всі вишиванки. І з того часу на всі свята, на всі наші вечері, обіди ми сидимо у вишиванках. От він нам, саме він, і запровадив цю традицію. І тепер ми її бережемо, наче нашу реліквію, нашу частиночку його, наче наше найсокровенніше, що він одягав і приходив до нас, і пам'ять про його. Кожна мама ніколи не змириться з тим, з тою втратою. Я знаю, що він є, що він бачить нас і нас захищає. Для мене вишиванка – це реліквія, це пам'ять, це зв'язок з моїм загиблим сином, який на небесах охороняє нас всіх, нашу Україну, а також це символ тих захисників, які боронять нашу державу і захищають нас від російської навали, пришвидшуючи перемогу. Буде вишиванка, буде пам'ять, буде Україна.